Проблема виникла кілька років тому. Я вже зараз затрудняюсь сказати років, може, 4-5 тому, може, ще ні. Коли то було, я можу конкретно сказати, то було, вона виникла в ніч, буквально хіба з середини на четвер, перед четвертою неділею Адвенту, останню неділю перед Різдвом. Коли, так, по наших оцінках, понад 100 священників не змогли вернутися в Україну. Їх попросту відправляли назад, тому що всім засвітило червоне, коли подали паспорти, що вони перевершили термін перебування в Україні. Ми тоді реагували дуже-дуже оперативно. Вже то було ніч, середина на четвер, мене розбудили священники, котрі не могли повернутися. Вдалося в якійсь мірі трошки зареагувати, але разом з тим в четвер ми вже дали до Києва таку вістку, написали про проблему, описали ситуацію, і то грозило невірогідним скандалом, тому що, якщо усвідомити, що кожен священник обслуговує дві, а не раз три парафії, і понад 100 священників на Різдво не повернуться в Україну, то мінімум 200-200 чимось парафій залишається без священників. То було щось, що ми не могли того допустити, але вдалося зареагувати. В четвер вже було повідомлено відповідні органи у Києві. В п'ятницю оригінал листа. Архієпископ Мокшицький звертався до президента безпосередньо. Я від себе звертався безпосередньо до Кабінету міністрів. І в суботу було засідання Кабінету міністрів. Серед інших справ, справа, власне, нагальна. І тоді ж вирішили винятково дозволити всім повернутися, але до 15 січня зробити візи Р, релігійна, котра дозволила єдине без проблем потім повернутися в Україну без жодних наслідків негативних, що нібито вони перевершили термін перебування в Україні. Але та віза Р дала лише право повернутися знов на півроку. Тоді ми знов кажуть, хождення по мукам, по-новому почав по всіх інстанціях, бо треба було внести зміну до законодавства України. Нам то вдалося зробити. Просто парламент голосував, що віза Р винятково дозволяє термін перебування іноземця, котрий прибув на візу Р релігійна, а то значить тільки на наше запрошення, тільки за погодженням з місцевою владою і за погодженням з Києвом. То три фільтри. Що той, хто прибув на візу Р, термін перебування рівнозначний з терміном дії візи. І друга справа, ми звернулися, а чому віза має бути тільки на рік? Попросили, може, на 5 років. Ну, на 5 не згодилися, а на 3 так. І так, що ми тоді зробили величезний крок. І здавалося, проблема розв'язана. Тим більше пообіцяли, і то було сповнено, виконано, що буде спрощена процедура набування права на вид на проживання. То тоді вже є взагалі розв'язані всі проблеми. Ті священники, котрі тоді подали документи в тих дієцезіях, котрі до цього віднеслися серйозно, всі священники практично отримали. Зараз це дуже важко. Зараз систему знову ускладнено. Священник, котрий приїжджає в Україну, дістає право 45 днів бути в Україні. За той час має зробити вид на проживання. Це абсолютно неможливо. Єдиний вихід, що може продовжувати, але не може виїхати з України. Якщо вийде, півроку мусить бути за кордоном. Ми над тим зараз теж дуже інтенсивно працюємо. То вже справа чисто особиста того чи іншого президента, прем'єра, міністра, хто би там не був. Але їхнє відношення до церков повинно бути одинакове. Тому що цього вимагає все-таки демократичне суспільство. І в кожному разі, навіть якщо так, може, виглядає, що президент віддає перевагу одній конфесії, важко мені сказати, чи дійсно так є, не беруся тут судити. Але щоб ми відчули, що до нас змінилося відношення, чи погіршилося, ні. Поки що такої зміни ми не відчуваємо. Вона поки що для нас така болісна рана, і вона дуже перешкоджає, власне, гармонії наших відносин. Тому що ні в одному випадку не є той, коли держава не може повернути. То не той випадок. Дуже легко, дуже просто повернути. Дуже. Нема найменших проблем. Трошки бракує доброї волі. Тут бракує доброї волі. Тут я можу сказати відкрито, тому що вже сьогодні можна було повернути, по крайній мірі, ті храми в Києві, Святого Миколая повністю.
тут святу Марію Магдалену. І тим більше, кажу, ми беремо на себе, навіть ми говорили, беремо на себе обов'язок піклуватися про орган. То не малий обов'язок. І тут великі інструменти, котрі вимагають дуже такої опіки конкретної. Ми беремо то на себе. Ми дозволяємо, що будуть концерти. Можна години знайти, коли богослужіння, коли концерт. І так, напевно, було б і в Києві, так буде Марії Магдалені, так буде всюди, де ми будемо мати таку можливість. Ми хочемо людям нести не тільки Слово Боже, не тільки віру, але і культуру. А, наприклад, західна культура музична є неймовірно багата. І люди були і позбавлені. Дуже рідко десь звучала меса, чи Шуберта, чи Бетховена, чи Моцарта. Рідко вони виконувалися. Солісти деколи співали «Аве Марія» того чи іншого композитора, чи Баха, Гоно, чи Шуберта, чи десь дуже рідко звучав, наприклад, Доніцетті. Тепер то є можливо. І ми хочемо людям подарувати щось з тої скарбниці невичерпної західної музики, чи то буде Монтеверді, чи Вівальді, вони ж це прекрасні духовні твори, чи той самий Бах, чи Моцарт, чи Бетховен, чи Шуберт, кого б ми не назвали, наш хор прекрасно виконував месу Святої Цицілії Шарля Гуно в Києві, практично вони не мали конкуренції, то були всі зашоковані, як наш хор заспів Глорія з тої меси. Так що стараємося творити, я думаю, що держава тут, якщо зрозуміє, що церква ще хоче і в тому плані причинитися до духовного відродження нації, бо то є все-таки культура, котра допомагає відродитися нам в повному вимірі, то я думаю, що буде мати менших проблем, менше набагато.